Квіти та чоловічі обійми Арсенія Яценюка на руках винесли з парламентської трибуни. Прем'єр саме звітував про роботу свого уряду, коли його схопив депутат від президентського блоку Олег Барна. Щоправда, захват у нападника вийшов не бійцівський, а якийсь дуже інтимний. Захищати чоловічу гідність Яценюка кинулися усім фронтом народним. У сесійній залі чинилася бійка про звіт Кабміну за рік роботи, всі забули. А от скандалісту таки все згадали, з фракції БПП його виключили. Це спецкор, і замить лише про головні новини. Вітаю. Ротація в дії. На Донеччині втомлених українських вояків замінили свіжі резерви новосформованої бригади. Солодким калібром. Та вони не можуть не платити бойовикам. Цукерки з того боку, виготовлені в терористичній ДНР, вільно продаються в українських супермаркетах. Процент популізму. Депутати милосердно скасовують автомобільне мито на машини, які з нового року українцям ввозити заборонять узагалі. Стінка на стінку. У Верховній Раді знову б'ються. Масова сутичка сталася сьогодні у Верховній Раді під час виступу прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк відповідав на запитання депутатів, коли Олег Барна з фракції БПП спробував стягнути його з трибуни, причому використавши прийом звільної боротьби. А вже самого Барну стали бити депутати з прем'єрської фракції «Народний фронт». Президентські соратники вибачились перед Яценюком, а Барну виключили з фракції. Бій спочатку до кінця спостерігала Марія Васильєва. Замість звіту уряду, який мав відбутись сьогодні, у парламенті вирішили обмежитись виступом прем'єра, бо уряд не дотримався процедури і не надав письмовий звіт, а міністри не доповідали профільним комітетам. Уникнути чвар довкола відставки, в яку хоче відправити коаліційний уряд частина депутатів, у будь-якому разі не вдалося б. Арсеній Яценюк навіть іронізував над недоброзичливцями. Все, що добре, це заслуга народних депутатів України. Все, що погано, це відповідальність персонально прем'єр-міністра. Але звітував прем'єр, звісно ж, головно про успіхи. Економіка, попри складне становище, за останні місяці вийшла з від'ємних показників і почала потроху зростати. На рахунках Держказначейства, де два роки тому було порожньо, зараз 95 мільярдів гривень, а 13 мільярдів доларів у золотовалютних резервах. Зовнішній борг скоротився на 6 мільярдів доларів. Ціни і тарифи справді зросли, але уряд присягається, наступного року компенсувати їх буде головним завданням Кабміну. Ми плануємо на наступний рік підвищення соціальних стандартів на 12%. В поточному році я визнаю про те, що нам не вдалося скомпенсувати ріст цін підвищенням соціальних стандартів. Це правда. Тому що сьогодні рівень інфляції складає 42%. Нам вдалося підвищити соціальні стандарти тільки на 13,19%. Але в наступному році ми прогнозуємо, що підняття соціальних стандартів скомпенсує ріст цін і тарифів. Критики теж не бракувало, але з депутатських вуст. Чи не найбільше від президентської фракції. Сьогодні в нас весь парламент є заручником ситуації, коли ваша фракція не проголосує за вашу відставку. У нас немає можливості отримати нового уряду. Чи можна так зробити? Чи бачите взагалі можливість, що ви добровільно? Інший прем'єр-міністр зможе очолити уряд, який буде все ж таки більш користуватися довірою. Я взяв на себе всю повноту відповідальності за самі непопулярні кроки в нашій країні, які ніхто не робив 20 років. Ніхто. Я прийшов сюди не для власного політичного рейтингу, а для того, щоб провести реформи і рейтинг був нашої країни. Ви маєте повні конституційні повноваження. Поставити питання про відставку Кабінету міністрів України, ставте і голосуйте. Я прийму рішення українського парламенту. Я за це крісло не тримаюсь. Питайте з мене за те, за що я відповідаю, попросив депутатів прем'єр, коли на нього посипались шишки за бездіяльність правоохоронної системи. А щодо енергетики відіслав до міністра Демчишина, призначеного за квотою БПП. З ним Яценюк постійно конфліктує. Ображені депутати БПП відповіли демаршем. Вони саме потягнулись до виходу, коли їхній колега Олег Барна схопив букет троянд і побіг до Яценюка. Я хочу вам сказати, ви затронули... Того Барну вивели із зали, а Яценюк, звертаючись до спікера Гройсмана, відкоментував. Все,
Ну, хорошо, я тебя прошу. Ну, дебіла в нога, ну що. Лідер фракції БПП вибачився перед Яценюком. Від імені фракції БПП я приношу вибачення за неетичний і недопустимий вчинок депутата Барни. Думаю, що висловлю позицію всієї фракції, що заявлю, що ми засуджуємо його дії. На цьому година уряду якось сама собою і завершилась. Дякую за теплий прийом і до роботи по бюджету і по податковому кодексу. Тим часом Барна, який почав збирати підписи за відставку уряду, пояснював, що своїм вчинком він викорінював велике зло маленьким. Вчинок не, можливо, не європейський, але інакшим методом це зло не виконує. Я дуже боюся, щоб не було ще гірше, бо якщо він по-доброму не піде, його винесуть люди. Бо троянди всі знають. Ви саме для Яценюка принесли? Заготовка була якась у вас, ви знали? Троянди – ні. Це троянди, які залишилися, як мали подарувати Томенкові на день народження. Та як він і з'явився, то подарували тому, хто заслуговує ще краще. Барну тут же виключили з фракції. Регламентний комітет вирішив рекомендувати Раді видалити його з 5 пленарних засідань. На поведінку депутатів Народного фронту, які не лише відтягнули Барну від прем'єра, але й добряче побили, ніхто зважати не став. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Спецкор 2+2. Несподіваний вчинок депутата Барни, який сьогодні напав на прем'єра Яценюка, надихнув українців до творчості. Фотожаб на цю світлину в інтернеті вже десятки. Хтось побачив у депутатові і главі Кабміну фігуристів на льоду. Хтось згадав нещодавнє двозначне фото із зустрічі українського прем'єр-міністра та глави Єврокомісії Юнкера. Користувачі соцмереж жартують, що Барна міг приревнувати Яценюка до Юнкера і помститися. А деякі з митців вирішили ввести в сцену третього персонажа Олега Ляшка. Відставка міністра неочікувано. Андрій Пивоварський, очільник Мінінфраструктури, разом із своїми заступниками вирішив піти. Під час 10-хвилинного монологу із преси міністр розповів, що із самого початку він збирався працювати на цій посаді не більше року. Більшу частину своєї промови Пивоварський присвятив своїм успіхам. Казав, що з його подачі змінені ключові керівники державних підприємств, набагато ефективніше запрацювала українська митниця. А ще поскаржився на відсутність розуміння з політиками та на низькі зарплати в його міністерстві. Каже, що важко мотивувати людей за 5,5 тисяч гривень на місяць. Разом із ним із міністерства підуть і його заступники Володимир Шульмейстер і Володимир Омелія. Я ухвалив для себе рішення, що я піду з посади міністра інфраструктури. Рішення моє персональне, рішення абсолютно усвідомлене. Прошу депутатів, маю надію, що вони підтримують моє побажання і маю надію, що вони погодяться з моєю відставкою. Свіжі сили під Авдіївкою ротація. Втомлених бійців 53-ї бригади замінили побратими з іншої бригади. Лише кілька днів на передовій, а вже відчули ворога. З того боку час від часу щось прилітає, але на це бійці мало звертають уваги і швидко укріплюються до настання справжньої морозної зими. Хлопці 61-ї бригади тільки нещодавно заїхали на позиції в Авдіївці. Розповідають, що спокійно тут не буває. Бойовики гатять як зі стрілецької зброї, так і зброї забороненої, поки не прицільно. Зараз трошки ситуація більш стала неспокійніша, ніж була останніх два дня. Стріляють в основному це. В основному це стрілецька зброя, але деколи є, що і міномет. До позиції сепаратистів тут не більше кілометра, тому по українських бійцях нерідко працює снайпер. Снайпер працює це десь з того напрямку, як з шахти, і по нашому спостережному. Із настанням ночі посилюються не тільки обстріли, а й активність диверсійно-розвідувальних груп. Хоча іноді сепаратисти набираються сміливості і вдень. Ну там он мост, то там були рухи. Бачили, покивали там і все. Вони вам помахали? Ну так. Да. Котже пройшов не одне пекло війни, був у жорстоких боях за щастя, сидів під градами біля Горлівки. Але таких жахливо підготовлених позицій він ще не бачив. Каже, бійці, що стояли тут перед ними, на довготривале життя в окопах не сподівалися. Ті хлопці, що нас стояли, літо, не знаю, що вони тут робили, але підготовлено дуже погано. А на даний час вже
готовиться вже трошки пізно. Ось у цій ямі міг би бути хороший бліндаж, але маємо просто місце для зберігання боєкомплекту. В разі обстрілу хлопці можуть сховатися хіба що в цьому покинутому будинку. Хоч це буде непросто, але бійці зроблять все можливе, щоб виправити ситуацію. А от забезпечення найнеобхіднішим залежить не від них. Не вистачає багато чого. Забезпечення в Збройних силах недостатнє, скажімо так. Рацій недостатньо. Тож новоприбулі закочують рукави та укріплюються і чекають на допомогу. Знову не від армійського керівництва, а від волонтерів. Євген Назаренко, Сергій Кисельов, Юрій Клименко, Спецкор 2+2. У Павлополі, який до останнього був сірою зоною, відкрився продуктовий магазин. Перший нині містечко разом з селом Піщевик узяли під контроль українські військові. Село дуже постраждало від обстрілів ворожої артилерії. Хто як може відбудовується, люди запасаються буржуйками, адже ні газу, ні тепла тут немає. Навіть по продукти селяни мусять їхати у сусідній Павлопіль. Невеличке село Пищевик, усього дві вулиці та з десяток будинків, перші хати і одразу діри в даху. Разом із сусіднім Павлополом село перестало бути буферною зоною. Ось по цій дорозі буквально 20 хвилин пішки знаходиться населений пункт Октябрь. Він досі під контролем бойовиків. І ось місцеві говорять, що ще нещодавно звідти сюди до них навідувалась розвідка противника. Журналістської уваги місцеві досі не знали, тож одразу виходять із домівок, згадують найстрашніші часи. Прошлої зиму тут було дуже страшно. Тут тільки по цьому полю лежало за ніч 38 снарядів. Тільки за ніч, не вважаю, в деревні тут штук 15 лежало. Ось вона крайня хата, прямо перед дверю взорвалася. Там кухню літню розірвало. Виживають хто як може. Одна з найбільших проблем – опалення. Тамарі Іванівні довелося зрубати всі плодові дерева. Купити вугілля для них – розкіш. Ходимо, збираємо, от це дітка, там щось, там балки валяться, там забори, це саме дно аж порушено. От так от ми проживаємо. Через те, що на сусідній город упав снаряд, повилітали всі вікна. Їх затягнули плівкою, так і зимують. З іншої сторони пленка, там ні одного стекла немає, це пленка. Так і живемо. Ну, немножко тримає, але все одно вітер гуляє. Ну, а більше нічим ніяк. У дворі сусідка набирає воду з криниці, її літню кухню розбомбили вщент. Осколками зачепило і дах хати. Дірки позатикали чим змогли. Закрили цим пленкою. Тряпок понабрашували. А це вже Павлопіль, магазин, який вперше за понад рік відкрився. Щоправда, всередині і досі порожні полиці. Пані Наталя видає місцевим хліб та консерви, які привозять солдати. По хліб їздять також із Пищевика. Пайки. От прийшла одна жінка, 10 штук отримала і роздала всім старичкам, рознесла. Хліб приходять штук по 20, по 22, видаємо на кожного. Ми їх не забуваємо. Тепер на кожному кроці військові, кажуть, отримали наказ зайняти село. Коли заходили, противника тут не було, тож минулось без бойових зіткнень. Взяли та зайшли, не було, слава Богу. Ну, всі разом, на село якби нічого не було. Там наш блокпост, там їхній, а воно посередині. І без власті, так, ми приїхали, налажуємо, так все, з місцями. Бит, допомагаємо, вони нам допомагають. Водночас бойовики щинили гвалт. Українська сторона, мовляв, таким чином порушує мінські домовленості. Проте навіть в ОБСЄ заявили, це позитивний крок. Завдяки Збройним силам України села отримали доступ до гуманітарної допомоги. Сказав, що ми виконуємо мінські домовленості, тому що по условиям мінських домовленостей, це перше прекращення вогню по всій лінії соприкосновення. Второе – встановлення гуманітарного контролю над так називаємими сірими зонами, територіями, які не підконтрольні нічій стороні. Діло в тому, що це територія України, тому присутствие здесь військовослужащих української армії вполне обосновано. Алгоцінійська, Сергій Щекочигін, Петро Бойко, Спецкор 2+2.
У Чернівцях посмертно нагородили двох загиблих добровольців батальйону «Донбас» – Олексій Буравчиков та Леонід Петихачний. Влітку минулого року загинули під час виходу з Іловайського котла. Медалі за відвагу привіз до Чернівців та вручив родичам загиблих нацгвардійців заступник командира батальйону «Донбас» із позивним «Росомаха». Також на зустрічі відзначили волонтерів, що допомагають армії. Медаль за відвагу є внутрішньою нагородою батальйону «Донбас». Вперше нею удостоїли влітку цього року 40 ветеранів підрозділу. Ця медаль за відвагу батальйону «Донбас» є прямою правонаступницею нагородної системи армії УПА. Її визнали, причому по своїй вагі вона важить на рівні з найвищими нагородами держави. Віч навіч, майже голіруч проти ворога, в якого гармати, танки і БМП. У день генерального штурму десантники 80-ї бригади лишились самі, без артпідтримки і спонівеченою бронетехнікою, і за випаленими стінами. У руках автомати та гранатомети. Останній день оборони Луганського аеропорту був для них найтяжчим. Саме тоді і втратили багато побратимів. Стіни розтрощені, підвали завалені прямим влучанням важкого піона. Про пекельний день 80-ки 31 серпня. Наступна серія проєкту «Луганський аеропорт» очима десантників. 31 серпня ранок, під ними здригається земля. Найнадійніше укриття, протиядерний бункер, не витримує удару. В хід бойовики пустили піони. Сама товщина стіни була десь, може, півметра. І потужний зриву, може собі представити, яка була, що повело стіну, тріщина пішла по стіні. Під російськими прапорами колона бойовиків вирушає на штурм аеропорту. Як в цих людях побіда буде. Обстановка настільки складна стала, що думала, а чи прийде хтось нам допомогти? На підмозі, згадує Андрій, в них була лише одна єдина танкова бригада. І та покидає летовище. Танки пішли, не взяли, розвернулися і поїхали. Десантники лишаються самі. Танка в кущі стояла от в полі, типу, на поті аеропорту, а у нас нічого не було, тільки автомати і гранати. Все, ні одної одиниці техніки не було. Боротися з ворожими танками, згадує командир бригади, було просто нічим. Там десятки танків наступали. Мені нічого не залишалося, як підтримувати солдат, підбадьорювати. Хлопці, все буде гаразд, все спокійно, будемо триматися, нас не кинуть однозначно. Ворожа техніка наблизилась впритул. Цю мить Петро пам'ятає до найменшої дрібниці. Вже навіть було чути, що російські солдати вже біля нас близько були. Вже чули їхні голоса. Відстань від нього до танка була не більше метрів 200. У нас було три мухи 26-х. На той час, хто міг стріляти, то я. Одночасно так вийшло, я зробив вистріл і по мені вистріл пішов. Сидів снайпер десь біля техніки, там був їхній. Його врятували частки секунди. І простий рух. Вистріл припав у ногу. Якби я не став би, то може б десь попало б чи в груди, чи десь так, чи в плече. Російські танки виходять на злітну смугу та роз'їжджаються між терміналами. Українські бійці барикадуються в будівлях. На життя ніхто так не надіявся. Починається суцільний хаос. Важко було зрозуміти, де свої, де чужі. Саме у ті хвилини, каже Богдан, вперше за всю війну стало страшно. Ми залишилися в терміналі аеропорту, там 15 чоловік. Заїхала бронетехніка їхня на територію. І піхота зайшла. Напроти центрального входу став танк. Та вони сказали, либо виходіть по одному, либо танчик стріляє, і ви не виживете. Тоді йому було лише 18. Він дуже хотів жити. І вийшов до бойовиків. Вони ще нам говорили, що ви тут робите, діти? Їдьте додому, нічого вам з мамою не сидиться. Ну, мені так неприємно стало. Захисники аеропорту відусюди намагалися дістатися до єдиного укриття – центрального бункера. Кожен крок тепер здавався надскладним завданням. Олега з побратимами бойовики застали у дорозі. Пролунав вибух гранати. От і в той час кажуть, здавайтесь. Не здамося, будемо тут, просто закидує гранатами. Я сказав, якщо я виходжу перший, якщо мене вб'ють, то можете діяти по-іншому. Чечени, росіяни, наші хлопці вишикували в колону. Чечен потім веде, каже, на коліні. Ми, ніхто не став на коліна. Їх урятували свої. Група десантників теж прямувала до бункера і відвернула увагу бойовиків. Наш солдат вступив з ним в рукопашний бой, забрав в нього автомат і добив руського, а чечен втік.
Про ситуацію ніяк не вдавалось доповісти на гору. Зв'язку не було. Ні допомоги не викликати, ні передати ситуацію, яка відбувається. Снаряди знов і знов перебивали кабель. Прямо під обстрілами Володимир лагодив зв'язок. Я встиг передати. Не пам'ятаю, хто був на тому боці. Казали, що ви молодці, все, тримайтеся. Скоро ми вам приїдемо, поможемо. Чекати допомоги було ніколи. На ту хвилину десант таки вже втратили 13 бійців. Кожна наступна могла коштувати життя. Командир виходить на командування і викликає вогонь на себе. Я довго не думав навіть над цим рішенням. Я почав запрошувати вогонь по аеропорту, по самим приміщенням цим будівлям. Снаряди нашої артилерії рясно лягають на аеропорт. Десантники чимдужче вкопуються в землю. Під залізним дощем ворожі танки з аеропорту тікають. Тепер головне – дотриматись до темряви. Попереду 17 кілометрів пішки. Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк. Спецкор. 2+2. Солодощі від ДНР у столиці, у вільному доступі і недорого. Цукерки, тортики. На українських полицях з'явились солодощі. І все б нічого, якби не місце виготовлення. Донецьк та інші міста окупованих територій. Яким чином крізь зону АТО ласощі з того боку потрапляють на українські прилавки, мали б дати відповідь фіскали та СБУ. Адже купуючи їхнє, наповнюємо їхній бюджет. Чорним по-зеленому на обгорці шоколадної цукерки місце виробництва зазначене ДНР, місто Донецьк. Замість знайомої назви підприємства – нове. Місцеві жителі запостили фотографію у соцмережі з промовистим коментарем. Борис Колесников перерегістрував свою кондитерську компанію у конті в ДНР. Сам екс-депутат на питання не відповідає. Я не спілкуюся взагалі з Олегом Володимировичем. Пояснити ситуацію не захотів і менеджер Дмитро, який відповідає за прийом замовлень на новоствореному торі. Та коли ми зателефонували, щоб нібито замовити новорічні набори в Ростов, він люб'язно надіслав нам каталог та прайс-лист своєї продукції від 4 грудня цього року. Вказані назви збігаються із солодощами в офіційному каталозі Конті. Все, чим відрізняється тор від Конті, це назва, запевняють на виробництві. Я вам не буду внедрятися, об'ясняти, але продукція як би та ж, на тих же мощностях, теж обладнання. Конфетки такі ж вкусні, вони в курсі нашого существування. Тобто ви їх компанія просто на території Донецька? Можна сказати так. На обгорці виготовленого у листопаді печива вказані дві фактичні адреси потужностей на території України – у Донецьку та в Костянтинівці. Саме сюди надходить імпорт із російського заводу в Курську. Та у серпні цього року СБУ заборонила ввозити російські солодощі через їхню небезпечність. На реалізацію, щоправда, це не вплинуло. В одному зі столичних супермаркетів ми легко знайшли цукерки, виготовлені у серпні у Курську. Як з'ясувалося, на столичній Бесарабці можна навіть знайти свіжий торт, вироблений, якщо вірити написам на коробці, у ЛНР. С одной стороны, есть демагогия, когда все высшие лица государства называют этих людей террористами. С другой стороны, с этими террористами, оказывается, можно спокойно сотрудничать, можно им платить деньги, можно у них покупать уголь, и никто ничего по этому поводу. Працювати там і не платити бойовикам неможливо, запевняє журналіст. Каже, ситуація із українськими підприємствами на окупованих територіях так і не перейшла у правове поле. Саме тому оцінювати бізнес по-сепаратистськи не беруться ні економісти, ні юристи. Спершу вони хочуть ознайомитися з позицією СБУ. Ми теж хотіли її почути, та досі відповіді на свої запити не отримали. В кондитерській компанії ТСН відповіли, що діють виключно в межах законодавства. Тож діяльність українських підприємців на окупованих територіях залишається в площині моралі і політики. Ольга Нескородіна, Дмитро Орлов, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2. 11 днів азів війни вчили українських військових британські інструктори. На полігоні під Житомиром завершується підготовка наших солдатів. За короткий час вояки вчилися вести бій в умовах міста, у полі та в лісі, а також вправлялися у тонкощах вогневої підготовки та виживання. Після британського вишколу українські інструктори поїдуть у свої частини вчити військового мистецтва своїх побратимів. Бійці штурмують захоплене ворогом приміщення. У його лабіринтах небезпека на кожному кроці. Ви зачистили, але у вас з правої сторони там є кімната, яка залишилась незачищеною. Відправляйте туди двох чоловік. Вони зачищають з правої сторони і все. Тепер у вас повністю от крило, от перша частина у вас зачищена. Сложність, непосередній контакт, близькість з ворогом, з противником. Тобто це не відкрите поле, де ти бачиш, де можливі якісь засади є.
Цей боєць уже не раз бував у зоні АТО, востаннє на маріупольському напрямку. Проте визнає, його досвід здебільшого польовий. Кожне учення, кожен момент, що ми проходимо тут, дуже понадобиться нам в війні. Для нас це нове, для нашої країни, яка жила все время в світі, в чудесному процвітанні. Дуже нам допомагає. На цій позиції британські інструктори вчать українських бійців влучно стріляти із засідки у міських умовах. Нам показують, ми намагаємося показати такий же самий результат, як вони. Якщо все задовільно, просто відпрацюємо до автоматизму, як я казав. Якщо є якісь недоробки, то приходиться ще раз, поки воно не вийде на відміну. У навчальний центр високомобільних десантних військ під Житомиром британські інструктори приїжджають уже у восьме і щоразу з новою програмою. Зараз ми навчаємо розвідці, тактиці взводу, орієнтуванню на місцевості, виживанню та вогневій підготовці. Британці готують українських інструкторів, які потім учитимуть інших бійців. Вони хороші вчителі, вони хорошо все ізлагають, вони в доступній формі все це нам преподносять. Чтобы мы могли в свою очередь потом на достаточно высоком уровне донести это непосредственно бойцу. Це останнє українсько-британське навчання у цьому році. У 2015-му бойовий вишкіл пройшли 160 інструкторів аеромобільних військ та 300 мобілізованих. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, 2+2. Авто за копійки. Черговий законопроект про дешеві вживані європейські автівки намагається просунути у Верховній Раді майже сотня депутатів. Обіцяють розмитнення автівки, яка коштує 3000 євро, усього за кілька сотень замість кількох тисяч, як зараз. От тільки є невеличкий конфуз. З 1 січня завести до України дешеве авто, яке переважно відповідає екостандарту Євро-4 і нижче, забороняє новий, інший закон, лише стандарт Євро-5. Тож, чи бути дешевим авто в Україні у разі ухвалення законопроекту? Євгеній Агарков дізнавався. Розмитнити авто з Європи за копійки – рожева мрія ледь не кожного другого українця. Залізний кінь усього за 2-3 тисячі євро. В Європі середня кількість автомобілів 487 на тисячу чоловік, а в нас 200. Ми якось десь в мезозої знаходимося. Треба це вирівнювати. Каже, йому навіть погрожували ті, хто лобіює інтереси вітчизняного автопрому, але спільну мову нібито знайшли. Депутат обіцяє, що у разі ухвалення законопроекту надходження до бюджету відчутні. Більше автівок, більше продається пального, кращі дороги і нові робочі місця на автосервісах. Але є одне але. Здавалося б, сучасний автомобіль для українського ринку. Але от є один невеличкий нюанс. Відповідає він екологічним вимогам рівня Євро-4. А згідно ось цього документа, закон України, датований ще 2005 роком, з метою поетапного запровадження в Україні міжнародних екологічних вимог до транспортних засобів, вже за кілька тижнів ввезення таких автомобілів до України буде просто заборонено. За документом, з нового року ми маємо завозити авто лише еко-класу Євро-5. На пристойні машини такого класу ціна вже кусається від 6 тисяч доларів. Але це все одно дешевше, ніж та сама марка коштує в Україні, каже фахівець з продажу авто Олексій. Тобто це вже стандарт Євро-5 по всім автомобілям. Да, такі автомобілі в Європі стоять гораздо дешевше, ніж у нас. В два рази. В Україні ціни на цю машину стартують від 12 тисяч доларів, за кордоном – від 6. Якщо розмитнення буде коштувати кілька сотень, вигода все одно відчутна. Навіть якщо це буде еко-клас Євро-5. Проще всього автосалону знайти десь партнера в Європі, який буде там шукати автомобілі, заказати туди автовоз, який привезе автомобілі сюди на територію, автомобілі будуть розтаможені. Така схема працюватиме в ідеалі, якщо до закону про зниження акцизних ставок ухвалять ще один закон. Він теж зареєстрований у Раді, про порядок оподаткування вживаних автівок. Зараз автосалон, який купує вживане авто, платить ПДВ, хоч податок з цих машин уже знімали, коли продавали новими. Якщо вдасться уникнути подвійного оподаткування, автівки таки мають шанс подешевшати. Євгенія Гарко, Максим Шинкаренко, Ігор Ткач, Спецкор, 2+2.
Реп від першої леді, дружина президента США Мішель Обама заспівала в незвичному стилі. Разом із американським виконавцем Джеєм Фаро перша леді виконала реперську композицію із закликом здобувати вищу освіту. У пісні йдеться про те, як Мішель росла в Чикаго і багато вчилася, щоб вступити до Прінстонського та Гарвардського університетів. В інтерв'ю одному з видань дружина Барака Обами розповіла, у незвичній манері хоче мотивувати молодь здійснювати свої мрії, хоча часом це і потребує великих зусиль. Не забуваємо, що війна на Сході не скінчилася, тому пам'ятаємо про тих, хто боронить наші мирні будні і допомагаємо. Бережіть себе!